Смерть у шахті ліфта. Під час падіння кабіни в шахту із 8-го поверху розбилася мати 3 дітей. Трагедія сталася в місті Кіровське Донецької області рік тому. Тоді ледь не загинула однорічна дитина. Зараз дітей виховує батько. Старший син, 12-річний Артем, потребує постійного лікування. Після перенесеного інсульту хлопчика мучать напади. Шарики шоколадні їдять старше, хлоп'я младше їсть. Ну, відповідно, молочку для дітей. Приготувати, нагодувати, попрати та прибрати. Поратися по господарству Андрієві Заценку доводиться самому. У чоловіка троє синів. Рівно рік тому у родині сталася трагедія. Наталя Заценко разом зі старшим і наймолодшим синами йшла провідати бабусю. Не дійшла кілька метрів. Жінка загинула, впавши у шахту ліфта. Ліфт при відкритих дверях поїхав наверх. І, відповідно, почала коляску зажимати, ну, туди затягувати. А Наташа пыталась малого достати оттуда і упала. Малюк дивом лишився живим. У нього був перелом гомілки. Поранення загоїлося, утім залишилося душевне потрясіння. Да, вспоминаю, кожен вечір спати, лежатися. Спокійно ночі папа, спокійно ночі мама. Тобто, провідали маму, на кладбище ходимо. Але цього разу квіти на могилу дружини Андрій несе один. Кожен такий похід для дітей – стрес. Чоловік і сам на силу стримує емоції. 2 роки тому 12-річний Артем переніс інсульт. Хлопчикові потрібно щоденно приймати медикаменти. На це коштів не вистачає, каже Андрій. Вся зарплата шахтаря йде на їжу. Треба приймати без перериву, тому що якщо їх прервати, то знову ці припадки можуть возобновиться. І, кстати, ці препарати нам, ну, Фондріна Тахметова нам допомагають. Для батька-одинака така підтримка дуже важлива. Лікування дає результати. Завдяки необхідним препаратам Артем спить спокійно. Рінат Леонідович, скажу вам спасибо чоловічне за ваше участь, за вашу допомогу в нашій непростій життєвій ситуації. Оксана Корчма, Данила Кирєєв, Сабиття, канал Україна.